Підтвердження дали 10 команд. Чемпіонат буде проходити за системою, як і минулоріч. Тобто буде дві групи розподілені за територіальним принципом південна і північна. От, і по три кращі команди, які в групових турнірах посядуть перше-третє місця, будуть приймати участь у фіналі. Минулого року перемогли нетішинці. Цьогоріч вони були в числі перших, хто виявив готовність боротися за нагороди обласного чемпіонату, як і їхні найближчі опоненти, у прагненні довести на майданчику свої переваги над суперниками. Переможцем минулорічної першості стала команда Нетішина, на другому місці Славута і на третьому місці команда Дунаєвець. Саме ці команди знову прийматимуть участь, і, до речі, вони, наскільки я маю інформацію, вони ще підсилились, так що чемпіонат обіцяє бути на високому рівні. Та Микола Кузнецов впевнений, у мініфутболі можливі несподіванки, тому чемпіонат не буде позбавлений інтриги. Мініфутбол – це такий непередбачений вид спорту, що можна сказати, ті хлопці, які загалом добре себе почувають на великому полі, зовсім по-іншому можуть себе почувати в мініфутболі. Так що несподіванки можуть бути. І щоб чемпіонат був цікавішим, в обласній федерації футболу чекають заявок від інших команд, яким варто поквапитися, бо документи приймають до п'ятниці, 12 січня. Сьогодні відбудеться жеребкування. Хочу запросити всіх бажаючих, які ще не вирішили приймати участь чи не приймати. Ми до п'ятниці ще приймаємо заявки, так що, будь ласка, ласкаво просимо на наші змагання. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.